В місті Бориспіль на території стадіону «Колос» пройшли змагання юних інспекторів дорожнього руху, організаторами яких є ДАІ Київської області, ДАІ міста Бориспіль та району, за сприянням управління освіти міста та відділу освіти району. Дані змагання є традиційними і проводяться щорічно, під кінець навчального року. Вони проходять в три етапи – районні змагання, обласні і всеукраїнські. Це перший етап районні змагання, другий етап буде 19 травня проведення змагання в Білій церкві. Якщо до історії цих змагань, то на протязі 8 років обласні змагання в нас проводились в місті Бориспіль на території нашого стадіону «Колос». На даних змаганнях беруть участь 9 команд – 8 з району, а місто Бориспіль представляє команда з першої школи, яка протягом 2 років здобувала перші місця в області і була нагороджена безкоштовними путівками до дитячого оздоровчого центру «Артек». Ксенія та Олексій на конкурс добре підготувалися і сподіваються на перемогу. Конкурси – регулювальник, медицина, виступ команди і, може, ще щось буде. Метою змагань шкільних команд є виховання законослухняних учасників дорожнього руху, прищеплення школярам поваги до професії міліціонера, а також пропаганда правил дорожнього руху. Перед початком проведення конкурсу співробітники Державтоінспекції побажали учасникам команд в повній мірі розкрити свої знання. Традиційно конкурсною програмою передбачено декілька етапів змагань – теоретичні знання правил дорожнього руху, конкурс «Юний регулювальник», конкурс агітаційних бригад, велоестафета та інші. Учасники ще раз нагадали всім присутнім, що правила дорожнього руху необхідно не лише добре знати, а й завжди їх дотримуватися. Всі команди продемонстрували досить високий рівень підготовки. У нелегкій боротьбі перше місце здобула Бориспільська школа номер 1, друге місце – гірська школа, третє місце – Великоолександрівська школа. Команда-переможець поїде на обласні змагання до Білої церкви. Юлія Карпінська, Тетяна Дорошенко, Вадим Довбиш. Новини телеканал «Бориспіль».